Він ховається поміж іншого бур'яну і через один необережний дотик може вкласти вас на лікарняне ліжко. Лише за минулий місяць жертвами борщівника стали 39 прикарпатців. Медики пояснюють, сік цієї надзвичайно токсичної рослини під дією сонця нейтралізує меланін, що наче фільтр захищає шкіру від ультрафіолету. Тож уражене місце під променями починає палати, як від вогню, і вкривається пухирями. Особливо небезпечний борщівник у період цвітіння. І що найгірше, симптоми хімічного опіку можна помітити не одразу. Тож людей закликають бути обачними і оминати отруйний бур'ян. А якщо вже торкнулися борщівника, промити місце проточною водою, заховати від сонця і звернутися до спеціаліста. У червні місяці в нас звернулося 39 наших краян за медичною допомогою до медиків. Це є 32 дорослих і 7 дітей. Одна людина була госпіталізована. Відрадно те, що у нас смертельних випадків немає, але все-таки ризик є досить високий. При контакті, навіть не тривалому перебуванні біля борщівника Сосновського, а тим більше в безпосередньому контакті, виділяється речовина, яка попадає на шкіру, в органи дихання, як ротову порожнину, так і трахею, де також може відбутися найбільш важке ураження, це і привести до найбільш небезпечних випадків. І це тоді ми говоримо про ті випадки, які загрожують безпосередньо життю людини. Отруйна рослина може підстерігати будь-де, та найчастіше вона непомітно і безконтрольно розсіюється уздовж річок і доріг. Одна квітка дає понад 15 тисяч насінин, які витримують і люті морози, і палючу спеку. Там, де виростає борщівник, все інше гине. І знищити токсичного окупанта надзвичайно важко. На Франківщині він уже захопив близько 1000 гектарів землі, то щороку з ним ведуть активну боротьбу систематичним скошуванням, методом уранки та гербіцидами. Та ця робота, наголошують фахівці, має стартувати ще навесні. Органам місцевого самоврядування, територіальним громадам треба в бюджет закладати кошти для того, розробляти свої програми, для того, щоб починати в березні-квітні ефективні заходи щодо боротьби з борщівником Сосновського. Сьогодні на території Івано-Франківської області площа під цим бур'яном складає близько 1000 гектарів у 98 територіальних громадах. Найбільші площі цієї рослини зафіксовано на територіях таких громад, як Івано-Франківська – 128 гектарів, Рогатинська – 96 гектарів, Старо-Богорчанська – 77, Переліслянська та Дубівська – в межах 50 гектарів. Разом з тим, кажуть у Держпродспоживслужбі, ефект від роботи зі знищення токсичної рослини таки є. Адже станом на 2021, за даними тергромад, загальна площа зараження борщівником становила біля 1500 гектарів. Утім, аби результат був ще кращим, із підступним бур'яном треба вести постійну боротьбу. Наталя Лозовик, Ігор Попик, телеканал 402.